Пані Людмила постачає поліпропіленову продукцію із Польщі до України. Торбинки для хліба та зелені жінка ввозить уже 5 років. Її фірма акредитована у Рівному, проте віднедавна розмитнює товар у сусідньому Луцьку. Ви знаєте, день і ніч. Тобто в Луцьку прогнозований час розмитнення. 2 години це було максимально. Відношення зовсім друге. Відповідно, я себе відчувала, що мене поважають. Мене поважають там, мені все робили швидко, до мене ніколи ніхто не звертався з якимись там претензіями чи з вимогами. Загалом за останні 2 роки, що минули з моменту реорганізації митної служби, від послуг рівненських митників відмовилися 117 місцевих підприємців. Вони здійснюють митне оформлення у інших областях. Бо рівненська митниця перетворилася на базар, де підприємці і митники торгуються щодо вартості розмитнення товару. Так вважає новопризначений виконувач обов'язків начальника рівненської митниці. В процесі спілкування з підприємцями нами було встановлено, що, скажімо так, нетактована поведінка працівників рівненської митниці призвела до серйозної міграції і відтоку підприємців з Рівненщини. На сьогоднішній день ми створюємо дорадчий орган, куди відуть підприємці для діалогу з посередньо з посадовими особами. Ми готові обговорювати з ними ті нагальні зміни до митного законодавства, до якого дуже багато питань. Подолати корупцію та порозумітися із місцевими бізнесменами – це головні вказівки до роботи рівненській митниці. Їх Андрій Андрейків отримав від Міністерства доходів і зборів. Перший напрям, який мені був озвучений, це безумовно боротьба з проявами корупції, тиску на бізнес і виявлення тих посадових осіб, які причетні до неправомірних дій в минулому. Другий напрямок був – це по налагодженню діалогу з місцевою громадою, зокрема з бізнесом. Третє завдання – це підвищення ефективності всіх підрозділів рівненської митниці в частині забезпечення безперешкодної діяльності бізнесу. Саме це, на думку Андрія Андрейківа, допоможе повернути підприємців, які відмовилися від послуг рівненської митниці. Якщо ж обіцяне втілять у життя, бізнесмени не проти знову проходити розмитнення у Рівному, бо усе-таки хочуть поповнювати бюджет не сусідньої Волині, а рідної області. Валентина Гордич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».